Отже, друзі, всіх вітаю, ви на каналі Hubwood News, і сьогодні знову новенький бонус-код. Не гав часу та швиденько заходь в опис та активуй код за посиланням, тому що він уже попередньо введений. Тобі треба тільки авторизуватися на ігровому сайті. Тому, якщо тобі сподобалися всі ці коди, які я вигружаю, і далі будуть також коди, обов'язково підписуйся на цей канал, лупи вподобайку та пиши коментар, що ти думаєш на рахунок взагалі цієї гри, цього івенту на цей премтанчик 5-го рівня. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам успіху і тихого, мирного неба.